32 перемоги на міжнародних змаганнях, а загалом понад 400 медалей здобули чернігівські спортсмени лише за перше півріччя, повідомив керівник обласного департаменту сім'ї, молоді та спорту Андрій Шемець. На даний час у нас 256 наших чернігівських спортсменів знаходяться в складі національних збірних команд. 3 кандидати на участь в Олімпійських іграх в Парижі 2024, і це Костевич Олена, Кісіль Валентина, важка атлетика, і також Криворучков Олександр. За перше півріччя наші спортсмени здобули 427 медалей різного рівня, з них 32 – це на змаганнях європейських та міжнародних, тому є нам чим пишатися. Також з результатами першого півріччя у нас в області 7 майстрів спорту було здобуто, 2 з олімпійських, 4 з неолімпійських видів, і підготовлено 400 кандидатів у майстри спорту України. На Чернігівщині, незважаючи на війну, планують відбудувати пошкоджені об'єкти спортивної інфраструктури і збудувати новий палац спорту. В цьому році Міністерство молоді та спорту України виділяє кошти, перший транш стадіону державному підприємству на виготовлення кошторисно-проектної документації. Спілкуючись з міністерством, спілкуючись з директором державного підприємства, ми визначили, що це буде мультифункціональний стадіон. Будемо підлаштовувати під трибунами криту легкоатлетичний манеж. Також будемо максимально його заповнювати мультифункціональними залами, щоб нам дало можливість не тільки грати в футбол і тренуватися в цьому напрямку, але й по іншим видам спорту. Також в цьому році подані документи на реконструкцію і відновлення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Ми хочемо її повністю спільно з управлінням освіти, спільно з військовою адміністрацією модернізувати, трошки розширити, створити поруч укриття. Також в перспективах найближчих цього року виготовлення кошторисно-проектної документації, будівництво, мабуть, вже в наступному, це також повністю зренована на так звана наша лижна база. Також плануємо, що на ній також і буде тир, буде стадіон з біатлону категорії Б, який дозволить нам приймати також європейські змагання, щоб ми залучили до не тільки біатлону лижні гонки, а максимально залучили також інші види спорту, хоча б належним чином тренуватися. Також, відповідно, ми подали заявку до Міністерства інфраструктури. Відповідно, Міністерство молоді та спорту, є спільний проєкт «Україна-Канада», який допомагає в цьому, в реалізації його, це федерація, Всеукраїнська федерація хокею, яка в минулому, до війни планувала побудувати у нас льодову арену, щоб була це біля політеху. І ми вийшли на те, що будемо будувати там палац спорту. Там буде і плавальний басейн, тільки 25-метровий розминочний басейн буде. І знову ж таки, для ігрових і силових видів спорту будуть мультифункціональний зал, який трансформується під волейбол, гандбол, теніс, відповідно, баскетбол. Тому така перспектива є. Голова Чернігівської військової адміністрації підписав відповідні листи, тому тут вже працюємо безпосередньо з міністерством. Маємо надію, що наша область є пріоритетною відновленням як і критичної інфраструктури, так і спортивної. Тому ми маємо надію, що наступний рік, чи кінець уже цього року, буде розуміння, як ми далі рухаємось, що буде в нас, що реконструювати, що буде відновлювати, що буде будуватися. І тому 24-й рік нам покаже, на який ми, кажуть, результат в будівництві спортивної інфраструктури виходимо. А якщо взагалі по області, то за час повномасштабного вторгнення на нашу область постраждало 12 об'єктів. Декілька об'єктів вже відновлені в територіальних громадах, але основний комплекс зруйнованих – це знаходиться в місті Чернігові. Тому приділяємо максимальні зусилля щодо залучення коштів, залучення спонсорської коштів, залучення міжнародних грантів, де є хоча б така маленька позначка соціальні об'єкти, соціальна інфраструктура. Я намагаюся завжди туди наші спортивні споруди всунути, подати, щоб ми мали можливість хоч щось в наступному році розпочати і будувати.